щодо фортифікації на всіх основних напрямках, де потрібно посилитись, прискоритись будівництвом споруд. Звичайно, це передусім Авдіївський, Мар'їнський та інші напрямки на Донеччині, максимум уваги. Харківщина – це Куп'янський напрямок, також оборонна лінія Куп'янськ-Лиман, і вся Харківщина, і Сумщина, і Чернігівщина, і Київська, і Рівненська область, Волинь, і також Південь. Поки президент закликає військове командування укріплювати кордони та будувати фортифікаційні споруди, у британському тижневику The Economist укотре виходить стаття про російсько-українську війну під назвою «Путін може перемогти в Україні». Аналітики видання озвучують прогнози. Український контрнаступ зупинився, а оборонна війна може тривати роками. Робляться такі обережні висновки, що Путін може перемогти, якщо і далі забезпечити Україну так само або набагато гірше, як це є зараз, наприклад. От тоді дійсно, що він може перемогти. І це просто намагання дати якусь іншу думку. Тобто не просто ми перемогли все, а те, що можемо програти у випадку не до фінансування, не до отримання, не виконання тих зобов'язань, які на себе брали західні партнери. На думку The Economist, нині Захід робить недостатньо, щоб зупинити Путіна. Європі потрібен стратегічний план оборони. Його відсутність – найбільша перевага Кремля. Захід міг би зробити набагато більше, щоб розчарувати Путіна. Якби він ухвалив рішення, то міг би розгорнути промислові та фінансові ресурси, які затмарюють російські. Однак фаталізм, самовдоволення та шокуюча відсутність стратегічного бачення стають на заваді. Особливо в Європі. Як заради себе, так і заради України Захід має терміново позбутися летаргії. Аналітики кажуть, якщо проаналізувати нинішню ситуацію у політиці та на фронті, ознаки прогнозів, про які пише британський тижневик, є. І українцям час зняти рожеві окуляри. Зброї мало, підтримка партнерів не така активна, як на початку повномасштабної війни, не вистачає особового складу. А от окупантів, готових загинути в Україні, багато. Перевагу Росії пояснює і оборонна підтримка прибічників країни-терористки. Такі можливості, які є у військово-промислового комплексу Російської Федерації, плюс підтримка його союзників Ірану і Північної Кореї, і начебто підтримка, але так напівтаємна, з боку Китаю, то цілком можливо, що вони зможуть посилити не тільки кількість на свою армію, а ще і зброю. Якщо в нас ще і зброї менше, ніж не вистачає, то просте питання, от яким чином, це ж не гра якась комп'ютерна, яким чином нам досягати перемоги? От яким? Якщо нам немає, якщо в нас снарядів менше, ніж Російської Федерації, танків менше, дронів менше, людей менше, всього менше. Яким чином? Трошечки раніше треба було закінчувати оці позитивні реляції, що зараз ми всіх переможемо, там якісь чмобіки недобиті. І раніше треба було казати те, що є насправді, що це серйозний ворог і що нам буде важко. Британські аналітики вважають, нині Путін вперше від лютого 2022 року має вигляд, наче спроможний перемогти. З огляду на все це, не дивно, що настрій у Києві стає похмурішим. Політика повернулася, люди борються за вплив. Президент України Володимир Зеленський і головнокомандувач Валерій Залужний посварилися. Внутрішні опитування свідчать, що корупційні скандали та занепокоєння щодо майбутнього України підірвали авторитет пана Зеленського серед виборців. Ми не можемо жити в парадигмі марафону, де всі росіяни ідіоти, полудурки, вони нічого не можуть. Треба визнавати, що можуть вони робити. Про небезпечні часи для України згадують у матеріалі The Telegraph. Колишній фахівець оборонного планування Великої Британії Ян Бонд заявив, цитата, «Стає дедалі очевиднішим, що Україні не вдасться домогтися швидкої перемоги. Те, що Україна не може швидко досягти бажаних результатів, підтверджує і президент в інтерв'ю Associated Press, бо Київ не отримав від партнерів усієї зброї, яку хотів. У нас нова фаза війни, і це факт. Війна складна, зима в цілому – це нова фаза війни. Або війна зимова, вона відбувається не тільки на лінії фронту і всередині міст, через велику кількість застосування ворогом дронів, через велику кількість застосування ракет, включаючи балістику тощо. І тому зимова війна, вона складна. Проте українська армія відступати не збирається і продовжує воювати проти другої армії світу. Наступного року ЄС планує долучити Україну до консультацій стосовно промислової стратегії та оборонних програм Європейського Союзу. Заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Нині оборонна стратегія ЄС має враховувати потреби України, бо Київ разом із НАТО та ЄС працюють над об'єднанням у боротьбі проти Росії. Марта Шикула, 5 канал.
Росія планує збільшити кількість дронів. Про це повідомляє британська розвідка. Стверджують, у РФ хочуть наздогнати Україну за кількістю вироблення морських дронів. Напередодні на Красногорському механічному заводі заявили, що розробки будуть випробовуватися на війні з Україною. Дрон зможе нести на собі до 600 кілограмів вибухівки. У 2024 році планується запуск серійного виробництва. Раніше це підприємство виробляло надводні дрони, але останнім часом спеціалізується переважно на дронах камікадзе. Залізнична Чорнобаївка. Служба безпеки України удруге підірвала поїзд із паливом у Бурятії. Про це повідомляє агентство «Інтерфакс України» із посиланням на власні джерела. Росіяни потрапили у пастку вдруге. Напередодні українські розвідники підірвали Байкало-Амурську магістраль. Чотири вибухові пристрої спрацювали у північно-Муйському тунелі імені Безсолова. Спалахнула щонайменше одна цистерна із паливом. Загалом потяг перевозив 41 таку цистерну, ще 3 з авіаційним паливом та 6 вагонів із чорним металом. Після цього рух залізницею перекрили, і росіяни почали використовувати об'язний шлях, а саме Чортів міст. Саме на це розраховували українські розвідники і заклали у конструкцію вибухові пристрої. Вибух пролунав, коли поїзд проїжджав міст. Московити визнали загоряння 6 цистерн із паливом. Окупанти використовували Байкало-Амурську магістраль, зокрема для військових перевезень з Північної Кореї. Тепер цей, а також об'їзні шляхи паралізовані. Підготовка бійців до реальності за допомогою віртуального досвіду. Українські волонтери, армійці та програмісти створили універсальну інтерактивну тренінгову систему, яка дозволяє безпечно і ефективно готувати наших військових до бойових завдань. Застосовують навіть технологію доповненої реальності. В арсеналі понад 30 зразків різноманітної зброї. Мій колега Юрій Пугач вирішив перевірити, як працює ця система, докладніше у наступному матеріалі. На перший погляд може здатися, що це фрагменти з комп'ютерної гри. А ось тут нібито міститься чималий арсенал зброї. Утім, насправді все інакше. Це універсальна інтерактивна тренінгова система з доповненою реальністю для навчання наших бійців. І створили її українські волонтери, військові та айтівці. Взагалі ми є профільними айтішниками, ми будували ігрові продукти. Коли почалася повномасштабна війна, внутрішньо було не до ігор, і ми всі свої зусилля зосередили саме на тому, щоб розробляти тренажери. Такі незвичні тренажери складаються з двох частин. Перша – програмне забезпечення, де враховані балістика, математичні прорахунки, похибка на вітер та чимало інших аспектів. Усе це разом створює умови, максимально наближені до реальних. Другу частину розробники нарекли «залізною». Це і є той арсенал зброї. І він справді вражає.